Кримінальна відповідальність за неналежне виховання дітей – таке покарання, передбачене чинним законодавством. А ще недобросовісних батьків можуть позбавити батьківських прав. Ця загроза, як дамоклів меч, нависла над сім'єю Чорнюків. Їхній дім відвідала спеціальна комісія. Оксані 30 років. У червні вона народить 5-ту дитину. Старшій доньці – 11. Наймолодшій – лише рочок. Сім'я знаходиться на обліку як неблагополучна уже майже 15 років. Молоді люди були під супроводом соціальних служб. Проте з часом все лише погіршилося, каже директор Центру для дітей, сім'ї та молоді Лілія Галамейко. Цією сім'єю ми займаємося з 96-го року, як у них згоріла хата. Вони до нас прийшли, бо біда сталася, ми допомогли їм. І дякуючи самотюку, який цеглу виділив, і КПЕШ наш Михайлищук Василь Михайлович, вони тут давали черепицю, цей шифер перекрили, ми цю хату, все нормально. Думали, що все буде в порядку. Ну, сім'я відноситься до складу таких сімей, які перебувають в кризовій ситуації. Ну, є криза, яку створюють люди самі собі, є криза, яка сталася. Ну, тоді була криза, що вони згоріли, але щось з тої кризи сім'я ніяк не може вийти з цієї ситуації. Не штука дітей народити, а треба дітям цим якось дати і виховання належне, і щоб вони здорові були, і тому подібне. Представники соціальних служб вирішили відвідати кризову сім'ю, подивитися, в яких умовах виховуються діти, чи вони мають що їсти і де спати. До слова, найстарша донька проживає в Печеніжинському інтернаті. Результат такого виховання: старша їхня донечка вже здійснила крадіжку, перебуває на обліку у кримінальній міліції справах дітей, вона зараз навчається в Печеніжинській школі-інтернат. Другий хлопчик не ходить теж у школу, ну ви бачили, умов для приготування, для занять дітей до школи готування немає, харчів теж таких належних немає, діти живуть в антисанітарних умовах. Ну ми, може, будемо спочатку під супровід, ми їх вже брали, соціальний, ну зараз хіба що знову такий нагляд і брати жорстко і конкретно до них. Хай пишуть заяву, деякий час, можливо, дітей відправимо в інтернат, щоб вони там в нормальних умовах жили. Будемо просити нашу медицину, щоб їх обстежили, їхній стан здоров'я. Ми мали розмову з цим гінекологом, яка веде її, і каже, що у неї такий стан здоров'я, що може привести до погіршення зору, навіть втрати зору при пологах. Бачите, не дай Бог, що мама осліпне, то я не знаю, як ця сім'я буде далі. Ну що від нас, ми постараємося допомогти цій сім'ї якось. Ще в який раз вийти з цієї кризи. Спеціальна комісія перевіряла не лише умови проживання сім'ї Оксани та Дмитра Чорнюків, а ще, чи використовуються кошти, які виплачує держава за цільовим призначенням. Результат негативний, кажуть спеціалісти. Кошти виплачуються, елементарний порядок немає. Одноразова допомога при народженні виплачено було, бо бачите, що дитині лише рочок, значить ми ще виплачуємо. І до 3 років. 130 гривень. Старшу дитину у Печеніжині, значить, вона там на утриманні є ця дитина. Отримують вони допомогу, державну соціальну допомогу по інвалідності у нас також. Ну, кошти є, а нема використання. Оксана от-от вп'яте стане мамою. Її чоловік постійної роботи немає, зловживає алкоголем, кажуть соціальні працівники. Звістка про те, що за неналежне виховання дітей можуть позбавити батьківських прав, жінку дуже вразила. Сусіди написали скаргу на мене і за цього ніхто не приходив, нічого ніколи не було. А якщо станеться таке, що вас позбавлять батьківських прав, що ви будете? Я просто цього не переживу, я собі щось зроблю. І не робіть, будь ласка, нічого, все буде добре. Наразі розлучати матір і дітей ніхто не буде. Проте спостерігати за способом життя багатодітної кризової сім'ї соціальні служби будуть. Їхні представники сподіваються, батьки наведуть лад у хаті і більше турбуватимуться про власних дітей.